Зараз у нас особливий гість, який ідеально підходить під тему, яку ми сьогодні маємо. Паска, війна, але от продовження після розмови з Льолею про єврейську Песах, єврейський Песах і його втілення уже в Євангелії, в християнстві. Це Олександр Болотніков, доктор богослів'я, пастор, телеведучий. Блогер. Так, блогер, багато можна. Олександр, ви нас чуєте? Я вас чую. Дуже приємно, вітаємо вас. А бачите нас? І вас бачу. Все, чудово, ми вас чуємо, бачимо. Що ж, вийшли з вами в ефір, дякуємо, що доєдналися. Ми, у нас вечір, у вас в Сполучених Штатах ранок, там у вас приблизно яка година зараз? 9 годин ранку. 9 година ранку, так. Чудово. Ми хочемо з вами поговорити. От ми перед цим, цікаво, у нас була розмова з львівською реставраторкою Льолею Ландою. Вона єврейка, розповідала нам про... І рестораторка. Да, традицію седера пасхального. Так, і от буквально, от як рестораторка, як воно робиться. Але ми не торкнулись так дуже глибоко. Що, духовних аспектів. Так, духовних аспектів. І от перше питання, коли ми кажемо про Песах, деякі моменти також уже нам озвучили, перед цим був ролик, ми пустили відеоролик, в якому такі основні моменти. От седер, якщо ми кажемо про Песах і седер, це одне і те ж саме, чи між ними є різниця, щоб було зрозуміло для наших глядачів? Ну, по-перше за все, є таке поняття, яке з'являється, по-перше, якщо ми кажемо Біблія, книга «Вихід», 12 розділ, Пасха Господня. Угу. Пасха Господу. Пейсахла Адонай на єврейською мовою, давньою єврейською мовою. То цей термін вперше за все застосовується до ягня або козеня, яке треба було заколоти у домівках євреїв, які мали виходити з Єгипту, щоб той, хто був народжений перший, тобто первенець, не був страчений під час останньої язви єгипетської, бо там написано: «Я пішлю ангела, він прийде, якщо він побачить кров на біля дверей, на косяках, якщо він побачить кров, то він пройде, пройде і нічого не буде той домівці, ніхто не помре. Крові немає, помре». Тобто Пасха Господня – це той агнець, і це дуже важлива концепція біблійна через те, що ми бачимо, як застосовується саме у контексті Тори жертвоприношення. Це не так, як у поганих, тобто вони мають годувати їхніх богів, це зовсім інша концепція. Це концепція замісництва. Uh-huh. Тобто замість, якщо ти не хочеш втратити свого старшого сина, то замість нього має померти той агнець, його кров має бути помазана, і тоді все буде нормально. Оце біблійна концепція Пасхи. Тобто Пасха означає пройти мімо, пройти, обминути, отак краще, лапасох, обминути, да? Це саме краще може українською мовою так перекласти. І тому оце ця концепція. Це біблійна Пасха, але... якщо ми кажемо з християнської точки зору, з точки зору позиції апостола Павла, то перший лист до коринтян, 5 розділ, 7 вірш каже: «Наша Пасха є Христос».
тобто Христос, то він є той, хто втілив у реальність той символ, який був застосований під час виходу з Єгипта. Угу. А якщо ми кажемо те концепція самого Песах, і це виходить, якщо я правильно розумію, що найперше Песах це саме оце жертовне ягня, так? Воно назване Песахом. Да. І від цього вже пішла назва і свята Песах. Ну так. Да. Що таке свято Песах? Песах він спершу це спогади. Угу. Тої події. Найперше. Да, найперше це спогади тої події, яка відбулася в Єгипті. Бо ця подія, вона унікальна в історії. Угу. Через те, що ангел там був і так далі, і так далі. Оця подія, вона відбулася. І тому Бог застосовує... Це вже ми дивимося і книгу «Вихід» 23 розділ, книгу «Левіт» 23 розділ, книгу «Повторення закону» 16 розділ. Це заповідь святкувати Пасху як спогад про ту подію. Угу. І на честь спогада тої події у храмі, а це дуже серйозна відміна, у повторенні закону 16 розділ 5 вірш написано, що пасхальну жертву не можна закладати у своїх домівках, навіть у своїх містах, тільки у храмі. Це вже коли вони прийшли в Ханаан, вже коли в Ханаан війшли, храм, святилище, храм і тільки в храмі, не по домівках, як коли тільки вони виходили з Єгипту. Ну так, там були домівки, там була ситуація, там реальна смерть первенців була, така реальна, тому там воно було таким чином. Але якщо вже ми маємо свято Пасхи, тобто це спогади, то фактично в домівках вже не можна, треба йти в храм і треба там приносити пасхальні жертви там приносились, і це значить було така заповідь, вона існувала на протязі існування як першого храму, так і під час другого храму. І в нас вже є такі стародавні раввіністичні документи, як Мішна та Сєвта періоду другого століття нашої ери, які нам описують, як це відбувалося в першому столітті під час другого храму, як це все відбувалося. Але отут якраз ми підходимо до теми Седера. Так. Під час другого храму нас виникає така дуже унікальна ситуація через те, що багато євреїв вже не мешкають у Іудеї. Тобто багато не повернулося з Вавилонського полону. І багато виїхало, особливо під час вже Римської імперії. Це все відбувалося на протязі декілька століть. І вийшло так, що тільки 30% євреїв мешкало у Іудеї, а 70% у діаспорі. І через те виникла проблема. У діаспорі іудеї не пішли в панство, не відступили від Бога. Ми бачимо, різні синагоги будуються. А як там виконувати це таке свято? Бо воно дуже-дуже важливо. Воно є центральним, одним з центральних свят левіцької системи. І тобто, ти не підеш не кожного року. І не можна, ні в синагогах, ніде, мається на увазі, жертви не приносились, так, тільки в Єрусалимі. І мало того, що ти не можеш жертви, але ще не всі могли і взагалі в Єрусалим піти на свято. Звичайно, і завістя. Звичайно. І тому багато дослідників
приходить до такого висновку, що у той час була розроблена така програма такого, такої вечері, такого, ну, вечері, у буквальному сенсі, да, такої вечері, щоб сісти, поїсти, посвяткувати, ну, знаєте, як день народження, як ще якесь річниця, свято. Річниця, як кажуть, річниця. Ну, так, так і є, річниця. Тому саме ось у той час десь, ну, є таке припущення, що перші седери, тобто седер – це є вечеря. Буквально, тобто, це і значить вечеря, але... так? Седер, я так, седер, я розумію, і означає вечеря. Не зовсім. Саме слово седер означає порядок. Ага, тобто порядок. Це порядок. Не вечеря. Угу. Ось, тобто це один за одним, що йдуть відповідні. Що означає порядок? Порядок – це вечеря за програмою. За це програму, не просто так. Сіли, поїли, але угу. Почалось щось таке формуватися. Так. І ось тут, що дуже багато християн, і саме наших шановних братів-адвентистів, вони про седер трошки не розуміють. Саме головне, що таке седер? Седер – це не спроба щось у храмі зробити, чи щось таке відтворити храмове. Це є така заповідь в книзі «Вихід», 13 розділ, 8 вірш. «Коли твій син запитає тебе, ти маєш розповісти йому, отак, отак вивів нас Бог з Єгипту». Так. Тобто седер, ота їжа така святкова, вона була, тому і написано седер, не просто, наприклад, на івриті там вечеря, рухат, бокер. Тобто це не просто їжа, це не просто, можна було б назвати на івриті сеуда. Uh-huh. Сеуда – це святкова їжа. Ні, це седер, бо це порядок. Uh-huh. Порядок. Це фактично святкова програма. Так. Як церемонія, зробити певна церемонія, так? Певна церемонія. Не церемонія. Це, знаєте, як у церкві робиться якесь таке святкове служіння. Це воно не церемонія, ага. Але пишеться програма. Програмка, да, розпишеться крок співає. За кроком, що має відбутися обов'язково, крок за кроком. Ну так, да. І ось така програма, ось в мене є така книжечка. Угу. Вона називається «Пасхальна Агада». Агада – це розповідь, тобто це розповідь про Пейсах. Тобто це розповідь, ця програма, цей седер, по-перше, на все, він був розроблений для того, щоб дітям розказати про події, які відбувалися при виході єврейського народу з Єгипту. Тобто з жертівним служінням він ніяк не пов'язаний. Угу. Зрозуміло. Це вечеря, яка має в сімейному колі, не маючи можливості, коли там храму не було, чи відвідати, просто вечеря, в якій є певні елементи і певний порядок. І важливе питання тепер. Я просто хочу додати. Це особливий момент. Якщо ви сказали, що це зародилося в діаспорі, мабуть, одна із головних мета – це не забути, особливо для дітей, свою ідентифікацію. Да? Що вони є євреї, що вони пам'ятали своє коріння. І таким чином саме оця вечеря мала нагадувати постійно дітям і їм прищеплювати їх до коріння саме єврейського, щоб вони не розтворилися, да? не розчинилися серед народів. Народів. І я зараз, ну, знаєте, що... це дуже, я хочу, ага, Володимире, додати такий момент, щоб наші глядачі не сприйняли це суттєво з національної такої кута. Бо треба мати на увазі таке, що у діаспорі іудеї жили оточені поганськими релігіями. Тобто оці всі поганські храми, церемонії з усією розпустою та навіть оргіями, вони оточують. Як у цьому середовищі безбожному утримати дітей? А треба щось таке робити, щоб був альтернативний наратив. Ага. Тобто це дуже важливо, особливо ці грецьких, римських
містах, в книзі «Дії апостолів», коли Павло доїхав до Афін, то написано так, що він жахнувся від того, як скільки він ідолів побачив. А ідоли – це ж фактично, ось якщо ми порівняємо, це не просто таке щось абстрактне. Наприклад, з чим ми зараз можна це зрівняти? Наприклад, ось від мене кілометрів 30 місто Портланд. Місто Портланд, воно має найбільшу кількість стріп-барів на площу самого міста. Тобто майже на кожному кутку їдеш так, там стріп-бар, там стріп. Оце їде молода людина. Тобто без якоїсь альтернативи християнської, от ці всі храми паганські у ті часи, то вони були як ці стріп-бари, як ці клуби, як щось таке. Так. Я знаєте, що зараз подумав? Оцей, наскільки я розумію, також от цей седер, вечеря, ну це ми кажемо тільки зараз про одне з свят, так, тому що були інші свята цілий рік, так, які мали тримати людей. Але от я зараз подумав, не завжди на це звертають увагу, що весь ця ідея седеру, те, що розповідати, нагадувати дітям, навчати, що відбувалося, це так постійно, ґрунтується на сприйнятті реальності тої події виходу з Єгипту. Що це не міф, не алегорія, не якийсь просто видумка, а це реальність, яка відбулась колись. І ми є якби свідченням цієї реальності. Ну, я маю на увазі, коли кажу, що ми це ніби євреї, коли кажуть. Бо сьогодні ж є це основне питання. Це було воно так, вихід, інші події чи не були, так? Так само, як і новозавітні події. Так, це критична біблійна школа, вона намагається спростувати біблійний наратив і сказати, а в нас то нема. І тому, звичайно, історія виходу з Єгипту це така серйозна проблема для багатьох віруючих, бо сьогодні в богословських школах ліберальних вони кажуть, що це просто казки народні, так. Епос. Так, тоді що ж тоді розповідають седри? Ну, і це як то, як ви кажете, того нема, а євреї кажуть, так ми є. Ми є. Так є. Ми свідки. Я хотів задати запитання такого плану. Да, по суті, седер, він же не має біблійної основи, тому що якби не прописано вже в Торі, і самої традиції немає. Але тим не менше, ми бачимо, що новий заповіт якби вводить його в канон, тому що ми бачимо, що Христос саме в Євангелії від Луки, ми бачимо, що він використовує всі ці елементи седера. Чи можемо ми сказати, що таким чином він якби, ну, канонізує його, або вводить саме в релігійний, якби, біблійний канон, тим самим підтверджуючи його основу, хоча вона і не має свого підґрунтя в Торі. Хоча я тут, можна, я перепрошую, Олександр, все-таки я, мені цікаво. Коли ми кажемо, що седер – це так, те, почекай, що… Так, почекай, може, він відповість ні, на мені. А це стосується того, що ти кажеш. Що седер, коли він створений там в період там Вавилонського полону, але я так бачу, що якісь елементи, вони ж взяті все-таки з, ну, маца, наприклад, гіркі трави. Бо нам розповідала це Льоля, що входить туди в седер. Це ж звідти вони в пасці використовувались під час Пасхи, написано в книзі «Вихід». Да, значить, звичайно, по-перше, я знов-таки хочу показати те, що в нас написано в книзі «Вихід». Оце є підґрунтя. Оце є підґрунтя біблійне. Значить, «Вихід», 13 розділ. В нас є конкретний… У нас є конкретна вказівка, ось так написано, і оповіси синові своєму, то дня говорячи, це для того, що вчинив мені Господь, коли я виходив із Єгипту. Тобто в нас є заповідь описати синові, тобто виховати дітей
на біблійному наративі. Але не сказано як. Тобто це дуже важливо. В Торі не написано, не прописан цей ритуал, що там чотири чаші, це все. В Торі прописано, як приносити жертви, але це вже нас не стосується. Жертва принесена. Коли пасхальний анець мав бути принесений, в нас Євангелія від Луки, 23 розділ, вона документує час, в який помер Ісус. І тому, коли ми порівнюємо той час з тим, що написано в Мішні, про те, в який час мав бути законний пасхальний анець, то фактично це співпадає. Тому це дуже унікально. Замість пасхального анця помер той, кого Іван в Євангелії описує анець Божий. Так. Ось. Але що в нас з седером? Ісус, коли збирає учнів за добу до, ну, менше ніж за добу, за це скільки, ну, як зайшло сонце, почався вечір, тобто 14 Нісана заходить сонце, і починається вечір, і вже 15 Нісана в нас іде, 13 Нісана, так? Угу. Вони мають приготувати, тобто взагалі ця традиція седерів, вона перейшла і на юдею. Мішна описує нам, як люди, паломники, які приходили до Єрусалима, вони мали зорендувати якісь приміщення, і тому Ісус його питають, а де нам святкувати Пасху? Так? Ну, Пасху, якщо має з жертівним ягням, то в храмі. Так. А якщо в домівці, то це однозначно означає седер. Угу. Тобто, якщо Христос сказав би учням, підіть до храму, то це ще був не час. Але коли 13-го орендують ці кімнати, треба було їх вичистити, прибрати, це учні зробили, приготувати оцю традиційну їжу, яку вона була набагато простіша, але основні елементи такі, як виглядали гіркі трави. Сьогодні ми їмо хрону. Ось як воно було раніше, то хто його знає, які там гіркі вони були. Може, невідомо так. Йдуть дискусії, але суттєво, понятно, зрозуміло. Оце все ми бачимо фактично. Ось відповідаючи на ствердження Володимира, що Христос фактично канонізує це. Тобто ця традиція, Христос каже, йдіть, знімайте кімнату. Тобто Ісус, який виріс у єврейській сім'ї, для нього це було природньо. Його учні, які всі були євреї, для них це все було природньо. Ісус... Деякі моменти в іудаїзмі Ісус каже ні. Наприклад, традиція омиття рук. Він проти цього. А традиція пасхального седу, він не проти цього. Давайте робимо. І вони приготували. І знов також ми бачимо ці елементи седера у Євангеліях. Євангелія від Матфея, Євангелія від Луки. Наприклад, в Євангелії від Луки ми бачимо дві чаші. Так, оце, так, до речі, чаші. Цікавий момент. Це не всі, можна я для глядачів, щоб було зрозуміло, бо не всі на це звертають увагу. Коли в Луки в 22 розділі, тут сказано, я процитую, коли настав час, він сів при столі, апостоли з ним, він сказав, я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму, і кажу вам, що не буду споживати, поки не сповниться Боже царство. І тут цікаво далі. Взявши чашу, віддавши подяку, він сказав, візьміть її, поділіть між собою. А далі,
каже, що не буде, не питиму плоду відтепер, аж поки не прийде царство, взявши хліб, віддавши подяку, переломив і сказав їм: це тіло моє. І так само чашу по вечері, кажучи: це чаша новий завіт у моїй крові. Виходить, він взяв чашу, роздав, тоді взяв хліб, благословив, переломив це тіло і знову взяв чашу, яку роздав, і сказав: це є кров моя. Що, чому дві чаші? А, ну так оце в нас дуже важливо. Для того, щоб зрозуміти, бо чашу по вечерю, так, що це таке? Розумієте, якщо людина таких моментів не знає, він думає, що вечеря, як в церкві, вечеря Господня. Угу. Треба тут зауважити такий момент, що обряд вечері Господньої, саме слово вечеря Господня перше було застосовано у апостола Павла у першому листі до Коринтян, 11 розділ. І саме там, тобто вечеря Господня, вона є походить, вона похідна із седера. Угу. Але те, що робив Ісус, це був повний седер. Бо ми бачимо перший елемент – чашу після вечері. Що таке вечеря? А там на седері є дві частини. Перші дві частини, кожна частина оцієї програмки, яку вони проходять, ось тут вона в мене в книзі записана, її можна скачати на сайті baruch.info. Uh-huh. Ось ці... Так, інформація на правах реклами. Так, да, так. І до речі, сьогодні о 6-й годині по портландському часу ми почнемо трансляцію нашого пасхального седера. О, це цікаво. Тут в нашій громаді Дом Міра. То, так. Тут в Ванкувері. Тому то можна це все побачити. Тому так, Олександр, якщо можна так коротко, тепер ці частини, бо нас ефір добігає кінця, але так, основні моменти. Перша частина, друга. Так. Тобто кожна чаша вина – це нібито частина седеру. Перша чаша – це чаша освячення. Починається з молитви і починається розповідь про вихід. Друга чаша – це чаша визволення. І це вже розповідь про язви. І після того їдять їжу. Тобто після другої чаші їдять їжу. Оце в Євангеліях називається вечеря. Тобто розказали перші дві частинки цієї агади і зробили перерву на те, щоб поїсти. І от тут цікаво, що далі. В них така була традиція зробити нібито після смак, тобто десерт. Це нам розповідали. Це розповідали. Це такий десерт. Як він називається єврейською? Афікаман. Афікаман, так. Угу. Це грецьке слово, до речі, але вони так переламували мацу, все і ховали її. Зараз традиція, що діти вишукують її. Угу. Але що цікаво, Ісус бере цей афікаман традиційно. Його починає ламати і роздає, як і каже, це спогади. Це мій спогад їжте. Це моє. Тобто він взяв цей традиційний, тобто дуже важливо, не храмовий символ, а традиційний юдейський символ. Він взяв і надав йому значення про свою жертву. Що це його тіло. А далі йде третя чаша, чаша викуплення. Ага. І це чаша після вечері. І це вже, він каже, це новий заповіт у моєї крові. Ага. Тобто два елементи. Пізніше Павло вже запроваджує спогади смерті і страждання Ісуса. І це вже ці два елементи він використовує у тому, що ми називаємо вечеря Господня. Тепер четверта чаша. Ага. А четверта чаша
це чаша прославлення. Угу. І тут ми бачимо так. Порівнюємо Матфея, порівнюємо Луку. Матфея, коли вони їли, Ісус взяв хліб. Тобто знов їжа, потім так. Взяв чашу. І потім написано, вони із співом пішли на Оливну гору. Угу. Прославляючи. А що це за спів? Це якраз прославлення, це кінець тої чаші, тої вечері, це прославлення. І що вони співали? Є цілий набір псалмів з 111-го псалму, починаючи, і вони є в них такі назва «Алілуя». Угу. А ті в псалмах ті, що псалми з назвою «Алілуя», це оці псалми прославлення, так? Це псалми прославлення, воно називається «Пасхальний галель». Галель, алілуя, прославимо Господа. Ну, тобто ми бачимо такі елементи. І якщо ми бачимо, як це воно робилося в Євангеліях, і ми бачимо, як воно описано в Мішні, тобто це ранній раввіністичний документ другого сторіччя, ми бачимо, що співпадає. Тобто воно заходить як ключ у замок. Ісус використав, пасхальний седер, і він його провів повністю по всій традиції, не перший раз, а це постійно робили щороку, але останній цей седер з учнями він взяв елементи і надав їм уже значення символіки. Вони мали символічне значення, згадуючи про вихід, але він взяв елементи, хліб і чашу, чашу спасіння саме, так? І надав їм уже символіки своєї смерті. Але можна я додам до цього, бо я читав, там що була ще так звана п'ята чаша, чаша Ілії. А, звичайно, бо Ілія, коли приходить, то починається День Господній. Це День Суда Божого. Там Ісус каже такі слова, коли вони опиняються у Гефсимані, що таке Гефсимані? Можна, Олександр, я уточню, що ця п'ята чаша, вона на вечері також була? Да, так, вона була, але там два таких призначення. Ну, по-перше, вона тільки для Ілії пророка. То в якому сенсі? Її ніхто не пив. От вона стояла, її ніхто не пив, бо це чаша суду. Ні. Не можна. Тільки якщо прийде Ілія пророк, ну він же живий. Ага, в єврейській традиції Ілія пророк, він же ж не помер, він же живий. В біблійній він живий взятий. Так. Тобто по Біблії він живий, він не помер. Тому в єврейській традиції він може і прийти, а чого ні? Він же є. Тому так. Але чаша не пилась. Ну, бо чаша суду. Чаша суду. Ну, останнього дня Господня. Бо це чаша останнього суду. І що виходить? Виходить, що коли Ісус з учнями опиняється у Гефсимані, що таке Гефсимані, саме біля потоку Кідрон, внизу Оливної гори. А що таке Гефсимані? Гат – це прес, а шемен – це олія. Угу. Тобто Оливний це такий прес. Був конічний каміння, який у базі таке, там палиця така, і ослами його тягали, щоб розтріщити ці оливки, бо олива, вона ж дуже-дуже крепка. І коли з лоба Ісуса виходить кров, і він схиляється над цим базальтовим камінням... То ніби на у нього прес, над ним прес. Та такий оце прес, як... Бо наш лобо тут... Наш череп, він як олива з такої же твердості. Тут нема тканини взагалі. То нібито по його лобові отой прес базальтовий пройшовся, як над оливою. Бо вона дуже така тверда. Ось. І він молиться, а хай мене чаша ця. Тобто Ісус, але... Як воля Божа. І тому Ісус фактично випив чашу чашу Божого суду.
Олександр, останнє запитання. Коли ж треба святкувати Пасху? Тому що єврейська пройшла на минулому тижні. Ви кажете, що ви сьогодні будете по вашому часу у громаді проводити. Тобто я можу зрозуміти, що чи обов'язково прив'язуватися до єврейського календаря, чи можна в якійсь мірі десь от в цих пасхальних днях використовувати це як елемент для того, щоб згадати про спасіння, яке дарує Ісус? Це саме головне. В нас нема вже сьогодні смерті Ісуса з тим, що в нас небесний храм є. Ми вже не прив'язані до ритуального календаря, який був у старозавітньому святилищі. По-перше, по-друге, седер, він ніяк не зв'язаний з календарем 23-го розділу книги Левіт. Він ніяк не зв'язаний, ми вже казали. Але, звичайно, проводити, наприклад, у липні, то не буде ніякого сенсу. Але там, щоб було там точно, тут треба повернутися, Володимире, до того другої частини твого питання, коли ти запитався про щось було зроблено під час Вавилонського... Для спасіння та асиміляції дітей. Так. Тут треба мати на увазі такий момент. У християнстві під час правління Константина, імператора, святкування Пасхи було повністю змінено. Тому фактично саме під часи Костянтина церква, вона відійшла. Це був точно у Євсевія, в його книзі про імператора Константина є цей момент, коли він наполягав, щоб єпіскопи вони повністю скасували, щоб християни припинили святкування єврейської Пасхи. Це була воля імператора Константина. І тому фактично була розроблена оця нова теологія, що Пасха пов'язана з воскресінням Ісуса. Це не біблійна теологія, бо з воскресінням Ісуса пов'язане інше свято біблійне. Це свято Стопа. А Пасха пов'язана, згідно з того, що ми читаємо перший лист до Коринтян 5:7, це смерть Ісуса. Так? Дадалі, в нас була змінена Пасхалія. Змінена Пасхалія. Тобто православна Пасха, вона відмічається зараз. Так. І зроблено було також Костянтином цей календар таким чином, щоб не співпадало. У католиків співпадає григоріанський, юліанський не співпадає. Там вони підкручували, підв'язали під день цього равноденства весіннього, таке все. І через християнську Пасху йде просування ідеї, що Ісус – це наше сонце. Наше сонце і святкування сонця. Тобто це також пов'язано з святкуванням, заміною святкування біблійної суботи на перший день тижня, тобто на неділю. Це святкування сонця. Але коли ми бачимо в іудаїзмі, що багато людей немає, іноді не зростається, як то кажуть. В іудаїзмі у середні віки також було трошки набуто багато традицій, які не були у ранні часи. Так оце, Льоля нам сказала, і такі елементи, вони цікаві, що крім прісного хліба, гіркіх трав. Чому в пасхальному седері вже ще використовується кусочок, кладеться там, наприклад, стегно куряче, наприклад, так, чи крило, і навіть яйце. Це для багатьох християн буде дивно, що в юдейському седері сучасному також використовується яйце, як в християнській пасці. І що з тим, кусочком м'яса, що з тим і тим роблять, що вони символізують? Так. Тепер в юдеї. Я тому і працював над цією книжкою, щоб саме відтворити реконструкцію того, що було під часи Ісуса.
Бо, наприклад, про стегно ягняче використовується стегно, дуже популярне. Це так написано, це вже Талмуд. І у Талмуді написано так. Це наші спогади про пасхальну жертву і наше очікування того, як храм буде відбудований і знов буде пасхальна жертва. І це, тобто, в самій седері оце кусочок визнання, м'яса. Визнання, що немає поки храмового служіння. Нема, і це саме кусок м'яса, символ тої пасхальної жертви. Так, але під час Ісуса цього не було. Ну, зрозуміло. А яйце? А яйце, взагалі, багато є теорій, коли воно з'явилося, і до сих пір немає єдиної думки серед дослідників, хто його перше вніс у той седер. Тому ми маємо тарілочку, там є і то, і інше, ну, але ми на наших седерах не кладемо ні стегна, ні яйця. Ну, скоріше, по тій самій ранній традиції. Самі, так, яка так. Була. Ну, і багато, багато чого. Якщо, так, наприклад, ви купите сьогодні, ну, якщо візьмете оцю агаду і купите сьогодні традиційну іудейську агаду, то ви побачите багато відмін. Да. Багато відмін. Ну, по-перше, ця агада, вона христоцентрична. Тобто, кожний символ там розказується про Христа, про Євангелія. І багато євреїв, які присутні, він дуже цікаво, що вони ніколи не знали, що Ісус святкував Седера. Угу. Ну, а деяких традицій, які з'явилися у середні віка, ну, то їх ми виключили, так, і не використовували. Олександр, дуже дякую вам за цю розповідь. Наскільки я розумію, що фактично сьогодні, ну, в світлі Євангелія, цим пасхальним святкуванням, це є вечеря Господня. І, ну, скільки жертв вже припинені, так? І фактично Пасха, як каже Павло, це Христос, це не якийсь день і не свято якесь, а це, ну, святкування щодня йде, пасхальне Пасха, і там, як він каже, у прісноки будемо дотримуватись, як святе життя, так, щодня. І все-таки, ну, такий останній момент, дайте, будь ласка, такий меседж для наших глядачів сьогодні. От у нас, коли умови війни, і коли ми думаємо про Христа, як про того, хто за нас помер, і хто воскрес, як це все, от саме ідея його смерті і воскресіння, яку особливо згадують і за християнську традицію зараз, як би там не було, які би обряди не були, як це все в контексті зв'язати з тими трагічними подіями, які зараз відбуваються в Україні? Коротко, будь ласка. Ну, я можу тільки зауважити, в історії єврейського народу були дуже складні, багато складних, скрутних обставин. І люди, які лишалися віруючими, вони лишалися вірними Богові. Коли одна з дуже цікавих експозицій того, що знайшли в Освенцимі, після, ну, що залишилось від тих померлих, закатованих, то знаходили дуже багато суботніх підсвічників. Тобто були люди при цих скрутних умовах, і все, що вони сиділи, там голодували, що тільки не було, їх в газові камери відправляти завтра, а якщо шабат починається, поставили, запалили, зустріли. Тобто, я скажу ще одне дуже цікавий момент для наших сьогодніх віруючих. Написано так, в книга «Вихід», 13 розділ. Перше. «Оповіси синові своєму того дня, говорячи, це для того, що вчинив мені Господь, коли я виходив із Єгипту». Тобто, яких не були б ми обставинах, ми маємо пам'ятати, що ми люди віруючі, і що всі ці події, які навколо нас відбуваються, ми можемо не розуміти чому, але Бог
історію контролює. Амінь. В нас є попередження, що під кінець часу будуть скрутні обставини. Тому ми мали бути до цього підготовлені, і треба буде переносити ці скрутні обставини. Далі. Дев'ятий розділ. При цих скрутних обставинах ми маємо пам'ятати, хто ми такі, і де наша історія, і де є Бог, і де є Христос. Дев'ятий вірш. І буде тобі ця знака на руці твоїй і за пам'ятку між очима твоїми, щоб Господній закон був в устах твоїх, бо сильною рукою Господь вивів тебе із Єгипту. Народ ізраїльський в Єгипті був під загрозою загибелі. Бог у свій час він прийшов на допомогу. Великими чудесами, великими знаками, цими язвами. Це має для нас бути натхненням сьогодні. І надією. Так. І оце на руку і сюди. Що? Оця історія. І тому, коли нам у книзі об'явлення, 13 розділ, написано, що буде звірина, і вона буде ставити сюди і сюди знак, то це не є якийсь там, я не буду казати, що тільки придумав. Так, варіантів багато. А це момент того. Нам знаком має бути спогади про Божі чудеса, як він рятував свій народ, щоб ми знали, що Бог врятує свій народ. І нам треба не допустити, щоб ніяка звірина нам не поставила з ніякого зомбоскриньки якоїсь іншої наративу і щось таке, щоб наші розум був зайнятий непонятно чим. Треба, щоб ми концентрувалися саме на історії спасіння, на Біблії, і щоб бачили, як Бог рятує свій народ. Амінь. Амінь. Олександр, дуже дякуємо вам за глибоке насичене спілкування. Я думаю, для багатьох наших глядачів це було... Впевнений, що багато моментів, які були відкриттям і поєднанням, і розумінням глибшим, що зробив Христос, як це зв'язано, як прийшов ця послідовність від Старого до Нового Завіту, от навіть цих вечерях, і яка була в Седері, а потім вечеря Господня. І саме головне – це так, це реальне усвідомлення того, що як колись реально Бог спас Ізраїль з Єгипту, реально Христос помер на хресті і воскрес. І це є наше спасіння, і сьогодні Бог готовий реально допомагати, підтримувати і спасати тих, хто до нього кличе. І ми про це і робимо. Олександр, ми просимо, щоб ви помолилися зараз вже на завершення програми, якраз у нас уже субота починається, то щоб ви благословили наших глядачів в Україні, хто нас дивиться, на цей суботній мир, суботній спокій, щоб Господь благословив зустріч суботнього дня. Так. Наш самогутній Небесний Творець, наш визволитель, ми вдячні тобі за твою любов, і ми вдячні тобі за святу суботу. Ми благаємо тебе, щоб ти оточив нас своїми ангелами, щоб ти надав нам впевненості у твоєї вірності до нас, і щоб ця субота була благословенна. Молимо в ім'я Ісуса. Амінь. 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 Все, з Богом. Дякуємо щиро. Ще, дасть Бог, побачимось, почуємось. Дякуємо. До зустрічі.